Дуже гучне пограбування сталося у Києві. Грабіжниця увірвалася до банку з пістолетом, кинула коктейль Молотова і взяла заручницю, повідомляє поліція. Жінка в масці забігла у відділення фінустанови, жбурнула у бік дверей запалювальну суміш. Ті зайнялися. Злодійка погрожувала співробітникам та клієнтам банку пістолетом і вимагала 15 тисяч гривень. Свідкам вдалося непомітно викликати поліцію. Коли ж грабіжниця помітила, що приїхали правоохоронці та пожежні, схопила одну з жінок і, приставивши їй пістолет, почала виходити. Нападниця кілька разів вистрілила у сходи. Поліцейські побачили, що кулі не справжні, і затримали її. Пістолет виявився іграшковим. Ніхто не постраждав. Він 2 дні переховувався у різних місцях. Поліція Кривого Рогу затримала пацієнта психлікарні, якого підозрюють у вбивстві медбрата. Його знайшли за 50 кілометрів від місця злочину в одному з будинків у селі Зелене. На пошуки кинули увесь робочий склад районної та міської поліції. Правоохоронці з собаками прочісували усі можливі шляхи відходу, закинуті будівлі та лісосмуги. Підозрюваного вдалося затримати завдяки взаємодії з місцевими жителями, повідомляє поліція. В Енергодарі на Запоріжжі обстріляли газонокосарника. Через шум про дикий інцидент повідомив місцевий телеграм-канал. Мешканець одного з будинків розгнівався через гучні звуки, вибіг на вулицю із травматичним пістолетом. Спочатку вистрілив у газонокосарку, а потім у голову чоловіку, який косив траву. Той з відповіддю не забарився. Не здогнав стрілка, ударив його кулаком у щелепу і зламав її. Чи розбиратиметься у цій історії, поліція не повідомляється. Незвичайний інцидент стався у Чернівцях. Мешканка багатоповерхівки повідомила поліції, що у неї на антені на 7-му поверсі сидить незнайомець. Правоохоронці, які приїхали на місце пригоди, допомогли йому злізти з антени. Чоловік розповів, що посварився зі співмешканкою і випадково випав з вікна 8-го поверху. Пощастило, що він приземлився на антену сусідки. Це врятувало йому життя, повідомляє Міністерство внутрішніх справ України. А ви знаєте, що зробила жінка у Києві, аби вночі не було посиденьок під вікнами її квартири? Знайома історія для багатьох, чи не так? Так от, мешканка взяла пилку і розпиляла лавки, аби пізно ввечері на них ніхто не гульбанив. Відповідні фото виклали у телеграм-спільноті «Київ Січас». Це як же треба було дістати жінку, що вона вдалася до таких радикальних кроків?